окупанти у черговий раз перекривали Кримський міст. Про це повідомляли соцмережі різні, і російські, і українські у тому числі. Тимчасово його перекривали о 1:10 ночі. Тих, хто перебував на мосту і в зоні огляду, традиційно закликали зберігати спокій і дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки російської. Видання «Кримський паблік», точніше «Кримський вітер», повідомив про звуки вибухів у Євпаторії, Красноперекопську, у Джанкойському, Бахчисарайському та інших районах. Тобто їх було кілька, але і, до речі, повідомляли про те, що це була робота ППО, закликаючи не знімати це на фото і відео. О 1:56 тривогу вже скасували, повідомили про відновлення руху Кримським мостом, хоча журналісти потім, пропагандистські російські медіа мається на увазі, писали про те, що теоретично Україна атакувала тимчасово окупований півострів балістичними ракетами «Атакамс». Як воно буде, зрештою, це ми вже подивимося від нашого Генштабу і подивимося, що вони про це скажуть, але наразі в українських медіа і в офіційних українських джерелах такої інформації ще не надходило. Тим часом, за даними американського видання Bloomberg, росіяни відправляють на фронти в Україні молодих африканців, зокрема погрожуючи їм депортацією, якщо вони не погодяться на таку, скажімо, відправку. Журналісти посилаються при цьому на європейських посадовців і на одного українського, з яким їм вдалося поговорити. Не названі, звичайно ж. За оцінками європейських чиновників, Кремль змусив тисячі мігрантів та іноземних студентів воювати проти України, додавши додаткову живу силу для наступу, зокрема у Харківській області. Саме туди, наприклад, африканських студентів відправляють першочергово. Як розповідають європейські посадовці, російські чиновники все частіше погрожують не продовжувати візи африканським студентам і молодим робітникам, якщо вони не погодяться приєднатися до армії. От тільки що мало із них, точніше, з тих, кого відправляють, задумується над тим, що назад вони вже можуть не повернутися, бо Харківщина – це якраз місце, де росіяни дуже масово кидають своїх військових в такі піші штурмові групи, і наші сили оборони із оборонних позицій, зрештою, відстрілюють потім ці штурмові групи. За словами одного із європейських посадовців, Москва також вербує засуджених зі своїх в'язниць, а деяких африканців, які перебувають на Росії із робочими візами, затримують і змушують обирати між депортацією і участю у бойових діях. Водночас деякі з цих людей змогли підкупити російських чиновників, щоб залишитися в країні і уникнути військової служби. Хоча, судячи з того, наскільки інтенсивно відбувається цей вилов африканських студентів, як би це насправді не звучало, то цей відкуп ненадовго, тому що рано чи пізно вони знову попадуться російським чиновникам і знову постануть перед вибором: або їхати на війну, або їхати назад в Африку. За словами іншого європейського посадовця, російська практика відправки мігрантів і студентів у бій під примусом почалася насправді ще на початку війни. Ці війська зазнають особливо високих втрат, оскільки їх все частіше залучають до ризикованих наступальних маневрів для захисту більш підготовлених підрозділів, тобто ними, грубо кажучи, намагаються вивідати позиції наших сил оборони. Український високопосадовець заявив, що серед полонених, яких Україна захопила на полі бою, зросла кількість саме іноземних бійців. Особливо серед них часто зустрічаються африканці і непальці. Нагадаємо собі, що за неофіційними даними непальців росіяни завербували на війну орієнтовно 15 тисяч. Хоча деякі ЗМІ та експерти говорять про те, що ця цифра може не перевищувати насправді 3 тисяч осіб. За даними української розвідки, Росія проводить глобальну таку собі кампанію із вербування іноземних найманців у щонайменше 21 країні, у тому числі в кількох країнах Африки. Кампанії з вербування до армії пропонують вигідні бонуси при підписанні контракту і зарплати для тих, хто зрештою піде служити потім за цим контрактом. Вербування також націлені на мігрантів і студентів, які раніше шукали роботу на Росії, а у деяких випадках вони заманюють людей обіцянками прибуткової роботи, перш ніж змусити їх пройти підготовку і відправитися на фронт. Bloomberg при цьому зазначає, що здатність Росії мобілізувати значно більшу кількість військ може стати важливим фактором у війні проти України. Але аналітики ІСВ і навіть журналісти Блумберга, але в попередній своїй статті, це було вчора, я нагадаю, писали про те, що через велику кількість втрат і через велику інтенсивність втрат росіяни не встигають поповнювати лави свого війська, вони орієнтовно набирають по 30 тисяч
окупантів до своїх лав, а це означає, що на цей момент сили оборони знищують більше, і росіяни можуть закривати дірки. Тому велика кількість мобілізації в межах 30 тисяч – це закривання дірок. Нарощувати потенціал росіяни не можуть, принаймні поки що. Це дуже важливо. Це не означає, що в майбутньому росіяни цього виправити не зможуть.